Друзі, вітаю! Смута на Росію. Еліти не знають, куди біжать. Олігархи не бачать будущого. Отак, от, а політтехнологи не знають, яких кандидатів готувати на вибори. Вони вже скоро, в 26-му році, зазвичай за 2 роки вже знають, хто переможе з яким рахунком. А тут не ясно, создавати нові партії, греть радикалів, патріотів чи умірених. Тому що не знають, буде в 26-му війна, не буде. А економіка, яка кричала, що росте, перегріта. Економіка перегріта, і кажуть, там пашуть в 3 зміни, складають бомби, ракети і снаряди, але потім бомби, снаряди, ракети виводять з економіки, взривають, вони не працюють, не крутяться. А що потім робити з сотнями тисяч цих людей, коли війна завершиться? Одним словом, вийшло кілька матеріалів, дуже цікавих, один на «Медузі», один на «Москва Таймс», які говорять про розрив в елітах і відсутність бачення майбутнього при Путіні. Давайте все це проаналізуємо, тому що важливо це знати. Я не люблю, коли деякі колеги перегрівають, перебільшують, добріхують. Давайте домовимося, що ми не будемо додавати і, друге, не будемо співчувати так званим московським елітам, як їм важко, бо тут вже бачимо, і Навальна пішла. І решта типу російських так званих опозиціонерів розповідати, як їм сложно і що взагалі в житті так важко їм все твориться. Я хочу поговорити з вами коротко, але про найголовніші історії, які зараз з'явилися в медіа. Не просто так вони з'являються, є речі, які заважають їм жити. Це правда. Давайте їх оцінимо, зрозуміємо. Ну, наприклад, жаліються на так звані дружні государства, типу Китай та Туреччина, і кажуть, санкції то вони ввели, торгувати не хочуть, багато речей теж заблокували, і це не дає Росії можливості там будувати порти, будувати там свої літаки в обхід санкцій, і так нічого не збудували і не добудували. І вони кажуть, що да, війна закінчиться, а санкції то остануться, і їх чекає круте піке, яке, наприклад, свого часу зрозумів і відчув Іран, де, якщо подивитись на аеропорти, завалені старими літаками, які не можна відремонтувати. Одним словом, підпишіться на цей YouTube-канал. Російські боти кремлівські нас атакують, хочуть понизити видачу україномовного контенту, а ми ж з вами навпаки будемо його підіймати. Тому підпишіться, порадьте друзям. Друге, ми з вами вже зібрали практично 500 тисяч. Зараз рухаємось до 1,5 мільйона, це по 2 гривні з кожного. Будь ласка, закиньте, навіть якщо ви не володієте англійською, як, наприклад, деякі великі наші керівники, то ви знаєте, що вони вам за це дадуть 1000 гривень. А цю 1000 треба направити нашим військовим. 3 бригади, купуємо дрони, дрони-розвідники, дрони-бомбардири. Одним словом, будемо робити росіянам больно-больно і жарко-жарко. Тому, будь ласка, зробіть донат, це важливо для наших військових. Вони сьогодні дійсно в найскрутнішій ситуації в світі. Вони на полі бою, на цьому пеклі на землі, і їм треба ресурси, щоб знищувати чортів. Тому, будь ласка, зрозумійте це і зробіть донат. Ви сьогодні дуже активні, це класна швидкість, класні потужні гроші, але треба ще, треба 1,5 мільйона, щоб все закупити. Звіти, до речі, в списках відтворення є окрема папочка «Звіти». Там все можете подивитися. Поїхали. Moscow Times пише, посилаючись, до речі, на «Медузу», жартують, що головне медіа Росії – це, типу, безформена, безхребетна тварина, чи істота, навіть це не тварина, а «Медуза». Це істота, дійсно, безхребетно, безформено. От, і на 99% з води. Власне, Росія жаліється, отак от, незрозуміло, як жити після СВО, пояснює один з співрозмовників видання, близький до адміністрації президента. Які цілі матиме країна? Зараз все зрозуміло, воюємо, більшість рішень приймаючи, виходячи з логіки війни. Інші джерела кажуть, що невизначеність майбутнього бачить і великий бізнес, який втратив західні ринки через санкції, а разом з ними доходи і можливість інвестувати. Крім цього, вони розуміють, що те, що було, уже не повернеться, а нового за цей час не створили, і перспектив чогось нового створити немає, жаліється «Медузі» один з олігархів.
Грандіозні економічні проекти, про які тараторив Путін, обіцяючи економічні, суверенні, великі майбутні доходи, залишилися на папері, говорять видання. Авіазаводи за 2 роки так і не змогли налагодити випуск цивільних літаків. Верфі через відсутність західних технологій не можуть запустити виробництво танкерів, а програми імпортозаміщення в промисловості закінчилися нічим. Тупий, примітивний пшик. Ну, не просто так, Потьомкін – це якраз друге уособлення Росії. Будувати потьомкінські деревні і робити реальний результат – явно дві дороги, які точно не сходяться. Далі, що кажуть в Кремлі? Ілюзія економічного зростання, яку створили трильйонні вливання в обороні, заводи і цілодобовий випуск танків і бомб, теж доходить кінця. І що найцікавіше, кажуть в Кремлі, те, що, і пише про це «Медуза», те, що вони зараз економіку свою, ну, типу, демонструють, як така, яка супер розвивається, росте. Це Штати 2,8% виросла, а в Росії ого-го як росте. А виявляється, насправді, 1,3 до 0,5 в наступному році. Тобто не все, що вони роздувають, а воно виявляється правдою. І вони зараз якраз про це починають потрошки говорити, виходити, да, 25-й рік, 1,3% рост, а насправді буде 0,5. Кремль каже, що це все неправда, все неправда, ростемо, розвиваємося, більше грошей в економіку, більше треба ПДФО підняти на газ, нафту, от, вводити нові додаткові податки на надприбутки олігархів, курсові мита, ну, одним словом, все те, що треба робити, щоб економіка пошвидше загнулася. За розрахунками російського Мінфіну, хочуть знайти 3,6 трильйонів рублів наступного року і ще 15 трильйонів за 6 років. Ну, але це залишається більше такими фантастичними, фантасмогоричними прогнозами так званих кремлівських футурологів і політиків. Є ще одна історія. Кремлівські політологи не знають, кого вести на вибори. Кажуть, це вже пора, коли треба визначитися з кандидатом, кого качати, кого прокачувати. Загалом в Думу треба ж вести серйозну опозицію. Там, хто влада, понятно, а опозиція хто? Ну от, був лідер ЛДПР, стерся. В комуністичній партії всі розчарувалися. Ну, тільки в Путіні, там, понятно, ніхто не розчаровується. Навіть якщо соціологія їй показує нуль, все рівно її треба трошки підкрутити. Ну, вони ж запускали перед цим і партія «За правду», «Зелена альтернатива», партія «Прямої демократії», «Нові люди», дехто з них навіть зайшов там в місцеві ради. Ну, зрозуміло, що зараз дивляться, кого з них можна вести, кого не вести, хто благонадіжний, хто не благонадіжний, але не зрозумілий сам тренд. А що ж загалом буде? Війна буде чи не буде? І Путін на це відповідь дати не може. Ну і, власне, технології ці теж сходяться на тому, а яке ж майбутнє, за що боремося, яка ціль країни, куди йдемо, застрягли в війні, яку виграти не можуть. Ну, а в адміністрації президента тільки нарізають задачі. Тому вони теж розгублені, одні кричать, треба за поміркованих, і в них інвестувати, тому що війна закінчиться. Інші кажуть, ні, навпаки, в патріотів, в ультраправих, якраз в таких войовничих, типу, що ще будемо воювати, доведеться все робити. Там одні кричать, що справедлива Росія, розчаровані, інші навпаки. Ну, одним словом, дуже багато коперсання в кремлівському багні. Ну, от, і зараз теж бачать, як Україна рухається в сторону НАТО, бачать, як Україна зараз займається інтеграцією до Європейського Союзу, і зрозуміло, що їх це злить, їх це виводить із себе, і вони не знають, а що цьому взамін запропонувати своїм людям, тому що вони бачать, що Україна взяла чіткий проєвропейський напрямок і, власне, цим займається. Плюс новини в Росії. Мало того, що Сполучені Штати наклали санкції на 400 осіб і компаній, вони ще й серед цих осіб ще й знайшли племінницю Путіна, Анну Цивільову. Чи Цивільову, ніхто не знає, хто вона, але явна путіністка. Його родичка. От. І, власне, ввели про дуже багатьох чиновників, але найголовніше – всі заступники міністра оборони, всі потрапляють під санкцію. Ну і це, насправді, непоганий сигнал, але тут треба додати
кілька деталей, що вводити санкції проти цих покидьків мало. І треба вводити ще й проти їх дружин. Ви пам'ятаєте розслідування в медіа, які казали, що да, на нього санкції, а вона на Rolls-Royce, гоніці, в маєтку із десятками мільйонів доларів. Літом ходить з Міладзе, чи зимою тусить з Міладзе, літом ходить по пляжу. На неї санкцій немає, бо, вибачте, вони розвелися, офіційно вони вже не одружені, значить санкції що? Не працюють. Дірявенькі санкції трошки в наших партнерів. Друзі, треба працювати краще, жорсткіше, сильніше. Тому що якщо так ви ввели на всіх цих чинуш, а потім вони міняють прізвища, потім вони розводяться, ну от переписують це на своїх секретарок, переписують це на своїх коханок, ну і все. Гріш ціна вашим таким санкціям. Розумієте? Тому зараз, скажімо так, добре, що їх вводять, 400 компаній, 400 людей, це класно, але цього мало. Треба тиснути, щоб вводили більше і жорсткіше. Плюс ми бачимо, що да, верфі не добудували, там літаки не зробили, але цього мало. Вони можуть робити бомби, дрони, снаряди. На жаль, це летить по нас, а не по вас. Тому ви так неспішно це робите, але треба збільшувати. Невизначеність олігархів добре, але треба, щоб вони з голоду помирали. Треба, щоб вони в боргах були, як в шалках. Розумієте? Більше цього всього треба. Ну, а тоді швидше закінчиться війна, і тоді швидше Захід не буде страждати від стагнації своїх економік, не буде страждати від політичних коливань, які теж в них часто бувають. Але не буде у нас з вами політичних коливань. Вийшла Європейська комісія і каже Україні: друзі, треба закривати марафон «Єдині новини». Трошки воно вийшло з-під контролю, точніше так. Воно навпаки зайшло в дуже серйозний контроль, плюралізмом не пахне, демократією там не пахне, медіаландшафт змінили. От, канали віддали в управління в одні політичні руки. От, більше того, там вже і документи переписали, щоб ви розуміли, з власників каналів залишився тільки один зі своїм каналом, решту переписали в ті самі політичні руки. Тому, що кажуть, що в 23-му році український уряд інвестував державні кошти в проєкт телевізійного марафону, варто переоцінити, чи є це найкращий майданчик для вільної дискусії. Окремо розкритикували канал «Рада», Єврокомісія, кажуть, що мали б показувати депутатів, в тому числі опозиційних, але цього всього не відбувається. Ну і загалом пройшли жорстко по марафону, розказали всі критичні точки, зауваження. Ну от і зараз якраз кажуть, що давайте, друзі, переформатовуватись, повинна бути більш чесна дискусія всередині країни. Бо виходить, що мсеківці крадуть, прокурори-інваліди зціліли і просто пішли на клич Бога. Ну от і вже не інваліди, виявляється, бачите, скільки інвалідів вилічили зараз. Ну от і якраз кажуть, що, друзі, треба закривати цю історію. От ви не повинні бути схожі на Росію, а все-таки відновити більш демократичні медіа. Насправді, я радий, що був цей марафон. Якось я ходив на нього, ходив, почав критикувати владу за корупцію на гуманітарці, за те, що просили з бізнесменів відкати по НДСу, і якось вилетів з цього марафону. Правда, я не ображався, створив YouTube-канал, тепер нас з вами тут 500 тисяч, я радій, що у нас з вами така сильна банда, і ми можемо збирати допомогу для нашого війська. Бо на якраз таки марафоні багато говорять, а мало роблять. В останній час ще й правдивого багато, точніше так, правдивого багато там не буває. Дуже мало. І багато маніпуляцій проти нас самих, а це не круто. Ну от, а YouTube дає можливість збирати для армії, і мені це дуже-дуже подобається. Друзі, це всі новини, які хотів розказати. Про проблеми в стані ворога, про наші проблеми і загалом те, куди ми рухаємося. Рухатись нам треба в сторону демократії, Заходу, НАТО, стандартів, безпеки. І якраз таки нормального, спокійного, мирного життя без цих потвор на наших кордонах. Я хочу попросити, власне, те, що не можна просити в марафоні, хочу попросити донат зробити. От, як каже президент, щоб все було потужно, потужний донат зробіть. Ну от, хоча насправді, якщо кожен дасть по 2 гривні, ми його закриваємо. Але не всі дають, тому, будь ласка, будьте лідерами, покажіть. Сьогодні дуже крутий був PayPal і по $300, і $333.
Загалом там 1100 доларів тільки впало на PayPal, одразу все перекинув на баночку. Ну, кажу, у нас 500 тисяч гривень, але йдемо до 1,5 мільйона. Серйозна цифра, треба серйозні гроші. І підпишіться. Нас атакують російські боти, це дуже неприємно, тому що понижують видачу нашого україномовного контенту. Але коли ви підпишетесь, алгоритм бачить, що контент цікавий і буде давати більше простору нам в YouTube. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.